Ukrainian President Volodymyr Zelensky thanked Finland on Friday for all the defense and political support the country had given Kyiv following an earlier phone conversation with the nation's president, Alexander Stubb. Speaking in his nightly video address, the Ukrainian leader said that the country was doing everything to force Russia into engaging in normal, meaningful negotiations to bring about an end to the war. Zelensky also concluded his participation in the Budapest summit earlier this week by emphasizing that the development of European policy needs to be collaborative, coordinated, and directly supportive of the partnership in Europe and the Euro-Atlantic community. The war in Ukraine was high on the agenda for the gathering of the EU's 27 leaders in Hungary, most of whom believe continuing to supply Kyiv with weapons and financial assistance are key elements for the continent's security. Сьогодні вже увесь день зустрічі, наради в Києві після саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті. Українська позиція була представлена. Взагалі, напрацювання європейської політики на наступний період має бути спільним, скоординованим і таким, що прямо допомагає нашому партнерству в Європі, в Євроатлантиці. Так само, як без сильної Америки глобальні справи занепадають, так і без сильної Європи збереження стабільності для європейських народів просто неможливо. Говорив сьогодні з президентом Фінляндії про нашу співпрацю і двосторонні, і з ширшим колом партнерів. Я вдячний Фінляндії за всю оборону та політичну підтримку, яку ми отримуємо. Вже 26 пакетів військової підтримки. Дякую. Обговорили також перспективи найближчих місяців, а також контакти Фінляндії з іншими державами, з іншими лідерами, які принципово важливі для реального миру, для України і всієї Європи. Робимо все, щоб змусити Росію до нормальних, змістовних перемовин на основі міжнародного права, а не терору. Ukrainian President Volodymyr Zelensky warned on Thursday that if Ukraine doesn't use appropriate weapons and political pressure on Russia, North Korea will be emboldened to further involve itself militarily. He spoke specifically about 11,000 North Korean troops that he said were present and fighting along with Russians in Ukraine. Today, this reaction is not enough, he stressed. He added that European countries should have issued a stronger, more threatening response to Russian President Vladimir Putin, as it's one of the few avenues to pressure him. He also refused the possibility of a ceasefire with Russia, and slammed the possibility by saying, "Are your children dying? Are your houses being destroyed?" Separately, he mentioned that there were recent defense agreements that will support Ukraine during the winter, as well as conversations about further air defense support. However, he didn't give further details. The Ukrainian president gave his comments from Hungary's capital Budapest, where he attended a summit along with other European leaders. На сьогодні присутні на території Російської Федерації в прикордонні з Україною північної частини нашої держави, саме в Курській області. 11 тисяч частина цих військ вже брала участь в бойових діях і проти українських військових. Так, є вже втрати. Це факт. Реакція. Ну, я думаю, щоб відповісти на це питання по-різному, є країни, які відреагували гучно, є країни, які не відреагували, є країни, які відреагували, але тихо. Ми працюємо з ними. Зараз ми попереджаємо і вважаємо. Наступний крок, якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск на Російську Федерацію, наступний крок може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту. Тому що Путін завжди дивиться, яка реакція світу. Я вважаю, на сьогодні вона недостатня.
Передусім є оборонні домовленості, це щодо посилення наших хлопців. Є питання перед зимою щодо протиповітряної оборони, проговорили. Не буду зараз йти в деталі, там є позитив. І, мені здається, дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть. Руйнуються ваші домівки. Про що це мова? Хто такі ви?